значить, поршень. Всі кольця не залягші. Значить, замок маслосьомного напроти пальця шатуна. Далі ось третє маслосьомне, друге і перше. Бачите, як розташовані геть рядышком. Так. Дивимося, що тут робиться. Тут все хорошо. Так, це у нас вкладиш. Ну що хочу сказати, вкладиш. Ось посередині якась задирка. В принципі, він навіть в нормальному стані. Такий матовий стан. Тут ось поблескує. І все. Так, подивимося, який тут. Вже не пам'ятаю, як він називається. Так. Так, ну тут теж чистенько. Тож, кстати, стан, бачите, такий матовий. Десь, видать, колись попало щось в центр, тому що ось є один такий задірчик. На вкладиші. Ну, це не так сильно страшно. Зараз подивлюся, чи є такий задірчик на коленвалі. Да, такий задірчик на коленвалі теж є. Якраз напроти дирки з маслом, що виходить. Швидше за все, щось колись попало. Якийсь кусочок чогось і розмолово. Так. Так що така чепуха. Що? Знімаємо кольця і подивимося зазор. Зазор колець в циліндрі. Надивимося, я Євгенія Травнікова, є у нас такий кадр. Він ще перевіряє ватність колець. Ну ось, дивіться, що хочу сказати. Кольця зношені дуже нерівномірно. Зараз покажу. Значить, ось ця, якщо дивіться. Дивіться, яка тут товщина, а яка тут товщина. Надіюсь, що видно, не видно. Зараз я скажу точно в міліметрах. Значить, а тут у нас 2,1 мм. А тут 2. О, а тут почти 3. Ще скажу. 2,8. А 2,85 даже. Тобто представляєте, чуть ли не міліметр різниця. Ну, звісно, про що казати про зазор. Ну, все одно зараз подивлюся. Що казати? Подивіться. Міліметрів 5. Ось. Зараз я так підсвітлю краще трошки. А вон дивіться, який зазор. Ну, я так думаю, що для колець це дуже великий зазор. Зараз подивимося друге кольцо. Друге кольцо. Тут чуть-чуть менше. Тут немає
сильно великої виробітки в самому кольці. Але зазор все одно, ось дивіться який. Зараз подивимося третє кольцо. Ну, третє кольце, виробітка найменша. Прикольно. Хочу сказати, що це ж два чугунних. Перше це було стальне, а це два чугунних. Так, поставимо нові кольця, побачимо, що буде тут. Ну ось, нове кольцо стальне. Щупа немає, вибачте, десь не можу знайти. Ну, порядка міліметра зазорчик. Може півтора. Ну, це я понімаю, зазорчик. Так що ставимо нові кольця і збираємо всю систему назад. Без всяких там розговорів. І думаю, буде мені щастя. Так, знімаємо маслосъйомне. Сам поршень без видимих пошкоджень. Знаєте, що я не подивився? Яким боком він стоїть вгору? Чи цим, чи цим? Да. Що ж це є так? А, спомнив я. Оце оцим догори. Тобто він отако стоїть. Бачите, спомнив. Це цим догори він стоїть. Так, значить, оце у нас випуск з цієї сторони. З цієї сторони впуск. Так, знімаємо сусідне кольцо. Значить, кольце знімається аккуратненько. Вони м'ягенькі доволі такі. О, зараз попробую на ватність. Це кольцо попробую на ватність. Так, значить, як там Травніков казав. Ну, дивіться, вертається назад ще доволі таки. Не повністю. Але вертається. Так. Пружинку теж обов'язково знімаємо. Аккуратненько, не спіша. Без фанатизму. Все знімається. Не знаю, для чого воно мені треба буде чути. Ну, тим не мені. Бачите, тут на випуску трошки закапчена сторона. Значить, бачу тут усе нагар всередині. Желательно його поскоблить. Поскоблить можна довшим кольцом. Можна його навіть поламати. Ось зараз його так і зроблю. Бачите? І поскоблити. Тут він буде хорошо скоблити. Так, сильно тут скоблити не буду, бо не хочеться знімати нічого лишнього. Хай буде. Так. Можна пройтись по сталим каналкам. Щоб там нагар, який є всередині, він, кстати, дуже хорошо знімається. Сопротивляється. Що страшно? Є у нас ефективні заходи. А, слухайте. Я поняв, що це кольцо стерло з одної сторони так сильно. Видать, під ним нагоріло. І воно тут же ж ось не могло пристати нормально. І воно тут прижимало його дуже інтенсивно. Оцей нагар. І тому його отак еліпсом. Ну так, да, це швидше за все. Так, цей нагар треба зняти обов'язково. Ну, значить, я почистив, взяв щіточку, щоб все вже туди вимести. Тим же туди не залізеш.
Кстати, зразу буде видно, чи там щось осталось, чи ні. Значить, якось треба провірити оці дирки маслосьйомні. А як? Берем шило і провіряємо. Вилазять, вилазять. Щоб вони не були забиті, тому що вони потрібні обов'язково. Годиться. Так. Соблюдим немножко чистоты. В принципе, можно надевать кольца. Новые. Надеваем в зворотному порядку. Тобто спочатку маслосйомне, відтягуємо з нього пружинку. А тут хорошо роздвигається. І надіваємо пружинку. Так, ну тут поверхні поршні нічого робити не буде. Тут невеличка закопченість. То не страшно. Так. Все, здів цей. Тепер вдягаємо коротенько саме кольцо. Так. Тут саме головне його не лопнути. Значить, легенько роздвигаємо і передвигаємо чотирма точками. На силу нічого не беремо. Чуть пододвинули і передвинули. Так, тепер слідуючий. Так. По очереді. Тому що запасного ж комплекта нема. Так, акуратненько. Саме головне не нервничати, не психуватися. Бачите? Я думаю, що це він тут мені не попадає. Так, тут у мене пружинка рішила повилазити. Ми її туди запхнемо. І все. О. Так, перевіряємо. Кольцо рухається свободно. Так, хорошо. Далі. Наступне кольцо чугунне. Тут два чугунних компресійних і одне стальне. Значить, стальне саме верхнє, а ці два чугунних. Значить, дивлюся, тут немає ніяких ні кромок, нічого. Тобто, можна його ставити і так. Знову ж таки, дуже акуратненько. Не спеша, тож, кому интересно. А, бачиш, заклинили в пазу, тому ми його легенько тако. Отак, о, приподнімемо. Для того, щоб отак, о, все. Друге кольцо попробували. Рухається свободно, без задіру. Так, третє чугунне кольцо. Вони однакові товщини всі, оказується. Попросим легенько його. Оба, все. Попробували. Рухається нормально по задіру. Так, ну і останнє. Так, останнє кольцо. Воно, кстати, теж однакове. Тобто зверху, знизу. Тут буває тако з одної сторони фасочка,
а з другої немає. Тут фасочки однакові з обох сторон. Це означає, що його можна ставити як хочеш. І правда не знаю, куди фасочку ставити, якщо вона є тільки з одної сторони. Ну, тут немає різниці. Так. Останнє кольцо, звісно, саме легше ставити. Раз і впало. Так, спробуємо. Все класно. Все зібрано. Значить, як я поставлю замки? Ось ось замок з цієї сторони. Другий замок на 180 градусів з цієї сторони. Потім цей замок ось, третій замок отут. І четвертий на 180 градусів отут. Тобто замки недовжні стоять напроти пальців. І отут недовжні стоять. Так, це так. А також збоку, по бокам. Все, цей готовий. Зараз будемо дивитися до головки. Побачимо, що там з головкою. Очистив я ту головку трошки від всякої нечисті. Попробуємо клапана на протікаємость. Значить, це у нас впускний клапан. Він, кстати, більший, випускний менший. Так, і налиємо сюди трошки. Трошки бензинчик. Пожалуйста. Якщо видно, то помокріло уже, хоча я налив повну. Ну, тобто клапан пускає. Так, зараз попробуємо випускний клапан. Я думаю, буде хуже. Так, ставимо його сюди. Перевіряємо випуск. Випуск може бути хуже. Так. Що ви думаєте? Випуск краще держи. Отлично, дивіться. Я даже не мокрій. Ні, а ось почав потіти. Маленьке запотівання. Оце у нас від форсунки виход. Я думаю, тут хороша дірка, форсунка прямо в камері згорання, а вона, бачите, ось з маленькою дірочкою, і тут щось якась дірочка. Не знаю, щось таке, видать, так треба. Цей клапан теж потіє, значить, ми зараз клапана знімемо, чуть їх притремо і поставимо все на місце. Так, працюємо далі.